Вітаю! Мене звати Марія Краснощук. Я менеджерка з комплаєнсу Українського фонду стартапів. У цьому відео я розповім, як відбувається підписання грантової угоди зі стартапами, що вдало виступили на Pitch Day, або отримали запрошення до участі у акселераційній програмі. Спочатку розповім про підписання грантової угоди для стартапів Pre-Seed та Seed стадії. Ключове рішення про підтримку стартапу приймається на основі рішення конкурсної комісії на Pitch Day. Тож, щойно ви отримали заповітні бали, можете видихати спокійно. Адже це головна вимога для фінансування стартапу. Але все ж важливо зазначити, що відповідно до положення про грантову програму, перед підписанням грантової угоди фінансування стартапу має ще затвердити наглядова рада фонду. Як правило, цей етап займає до 2 тижнів після Pitch Day, і це останній крок на шляху підписання угоди з вами. На цьому етапі вам треба лише запастись терпінням і трошки почекати. За статусом затвердження вашого стартапу ви можете стежити у особистому кабінеті. Але щойно фінансування вашого стартапу буде погоджено, менеджери фонду зв'яжуться з вами і почнеться супровід підписання договору про надання гранту. Але я вже зараз розповім вам, який шлях потрібно буде пройти. Після прийняття позитивного рішення про фінансування вашого стартапу наглядовою радою, вам потрібно буде надати фонду ряд документів та довідок. Часу на їх збір та подання у вас буде більше, ніж достатньо. Аж 45 робочих днів, тобто більше 2,5 місяців. Ось ще одна хороша новина. Всі необхідні документи та довідки можна отримати онлайн. Також не потрібно нікуди вести документи. Ви подаватимете їх усі так само через веб-портал фонду стартапів у вашому особистому кабінеті. Ось так виглядає відповідний розділ. Якщо ви його зараз не бачите, не переймайтесь. Це значить, що ваш стартап ще не пройшов Pitch Day або ще не був погоджений наглядовою радою. Як бачите, ви можете завантажити усі документи, а потім підписати угоду онлайн за допомогою електронного підпису. Зручно, просто і швидко. Ось які документи необхідно буде підготувати та подати. Довідку про відкриття окремого банківського рахунку для отримання та використання грантових коштів. Це важливий момент. Абсолютно усі операції, які ви будете проводити в межах грантової програми, мають проходити лише через цей рахунок. На нього не можуть надходити жодні інші гроші, окрім грантових. А вже отримані кошти ви можете витратити виключно на витрати, описані у вашому кошторисі. Якщо у вас є документи, що підтверджують ваші права інтелектуальної власності на продукт або ноу-хау, також потрібно буде їх підвантажити. Вам також знадобиться довідка з єдиного реєстру підприємств, що затверджує, що відносно вашої юридичної особи, яка буде підписувати договір, не порушено провадження у справі про банкрутство. Вам також знадобиться довідка про відсутність заборгованості зі сплати податків, обов'язкових зборів та платежів. Відповідно, і заборгованості такої теж не повинно бути. Також знадобиться інформаційна довідка з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Щодо уповноваженої особи стартапу. Звісно, ні вас, ні вашої юридичної особи у цьому реєстрі бути не повинно. Ще одна довідка, яку потрібно отримувати, про те, що уповноважена особа стартапу не була засуджена за злочини, вчинені з корисливих мотивів та не має судимостей, які не зняті або не погашені в установленому законом порядку. Ось іще один важливий момент. Вам знадобиться відомість про усю державну допомогу, отриману стартапом протягом останніх 3 років. Її форму, мету, а також про усі наявні грошові зобов'язання стартапу та отримані інвестиції. Цей документ подається у довільній формі. Але, якщо ви раніше вже отримували гранти або інвестиції, обов'язково напишіть про це. Нарешті, ще знадобляться документи, що підтверджують повноваження щодо підписання договору керівником або уповноваженою особою
юридичної особи. Якщо стартапом, звичайно ж, є юридична особа. Для товариств з обмеженою відповідальністю це може бути протокол про засідання загальних зборів або статут. У матеріалах цього модулю ми зробили окрему статтю з переліком цих довідок, як для фізичних осіб-підприємців, так і для товариств з обмеженою відповідальністю. Також там ви знайдете перелік посилань на сайти, де ці довідки можна отримати, і терміни, протягом яких вони надаються. Посилання на цю статтю буде ось тут. У більшості довідок немає терміну дії, тому їх можна отримати заздалегідь і просто зберігати до підписання угоди. Але ось у довідки про відсутність судимості і довідки про відсутність заборгованості зі сплати податків термін дії є. Важливо, аби на момент завантаження їх на порталі фонду вони залишались чинними. І якщо ви їх отримуєте занадто рано, доведеться згодом їх запитувати повторно. Після завантаження усіх необхідних документів та довідок команда фонду ще раз перевіряє та погоджує кошторис стартапу та формує договір на отримання гранту. Оскільки стартап – це динамічні компанії, в яких швидко змінюються плани і відповідно потреби, цілком може скластися ситуація, що вам знадобиться уточнити чи суттєво змінити кошторис. Це окей. Але у цьому випадку вам потрібно звернутися до команди фонду із запитом про зміну кошторису і бути готовим обґрунтувати такі зміни. Внести їх також можна буде у вашому особистому кабінеті. Як правило, період з моменту подачі усіх документів до підписання грантової угоди триває не більше 3 робочих днів. Ну а підписання грантового договору, як я вже казала, відбувається також онлайн за допомогою електронно-цифрового підпису. Щойно угода підписана, вітаю! Ви можете вважати, що ви успішно стали учасником грантової програми фонду. Протягом 5 робочих банківських днів на ваш окремий банківський рахунок надійде перша частина коштів грантової підтримки. Їх сума відповідатиме обсягу коштів, який ви зазначили у першому періоді вашого кошторису. Цей транш є своєрідним авансом. А от усі наступні транші ви будете отримувати лише після подачі звітів та на підставі рішення фонду про їх затвердження. А про те, як правильно готувати ці звіти та яких правил дотримуватись для успішного проходження моніторингу, ми розповімо вам у наступній лекції.